Новою мелодією «Deck the Halls» Ваша Артинова закликає містян прикрашати домівки до Різдва. Цю пісню обрали, щоб популяризувати європейську культуру у Вінниці. Це різдвяна колядка, популярна в усьому світі. Вона походить родом з Британських островів, з Вельсу, і їй вже понад півтисячоліття. Цю колядку протягом дня можна почути 8 разів. Містяни кажуть, що такі оновлення додають новорічного настрою. Хороша ініціатива, тому що вона буде додавати певного настрою усім перехожим або навіть і гостям міста, тому що, як відомо, що в нашому місті є багато переселенців, яким довелося пережити певною мірою жахіття війни, і для них це буде той такий острівець затишку в нашому такому привітному місті. Я живу тут біля башні, там туди далі. І от поміняли чи зробили голосніше, і мені приємно. А це ще новогодні будуть пісні. На душі якось робиться добріше. Вежа додала й святкових зимових мелодій. Добрий вечір тобі, пане господарю, та тиха ніч. Так, відтепер о 15:00 та о 21:00 колядуватиме наша вежа. Востаннє насолодитись новорічними мотивами вінничани зможуть 8 січня.